Півтора місяця очікування. І ось донечки пані Олександри удома в Дніпрі. Дуже сумувала, звичайно. Дуже гарні емоції, бо це, ну, сумувала, а тепер ось вони, мої зірочки, біля мене. Альона разом із сестрою повернулася з Італії. Дівчатка 42 дні жили у Римі. Змогли поїхати на відпочинок, бо їхній тато захищає нашу державу. Мені дуже сподобалось, по-перше, там дуже гарні краєвиди, там і гори, і сніг. Ми дуже багато їздили, і навіть море побачили. Було дуже класно те, що, ну, не треба спускатися у підвал, ти не чуєш вибухів, ти можеш нормально повчитися. Окрім Альони та її сестри, ще 34 дитини змогли поїхати до Італії. Кожна жила у родині в одному з трьох міст – Рим, Болонія, Неаполь. Там малеча навчалася, відпочивала, знайомилася з архітектурою, історією. Організаторка каже, такі подорожі влаштовує систематично – тричі на рік. Це була наша четверта подорож. Перша наша подорож відбулася у березні місяці 23-го року. Вікова категорія від 7 до 10 років. Тому що цим діткам найбільше легше адаптуватися до нової незнайомої обстановки. Вони легко входять в італійські сім'ї, вони дуже швидко адаптуються іншої мові. Безкоштовно поїхати до Італії можуть діти захисників, переселенців з малозабезпечених або багатодітних родин. 120. Саме скільки дітей безкоштовно поїхали за кордон з початку проєкту. Його організували благодійні фонди «Італійський ПУЕР» та «Український союз спортсменів світу». Останній очолює президент Національної федерації змішаних єдиноборств ММА України Сергій Самойленко. Це важливо. По-перше, наші дітки повинні як там перезагрузитися. Все. Війна травмує, психологічна якась травма. Треба відпочити, набратися сил, як-то перезагрузитися. Що можемо, то і робимо. Наступна група дітей поїде до Італії у березні цього року. Потрапити до відбору можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Антоніна Чайко, Валерія Поцелуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».